Понад 380 тисяч переселенців прихистила Дніпропетровська область з початку Великої війни. І це лише офіційні цифри. Насправді, кількість вимушених гостей в рази більша. Люди нерідко тікали з палаючих міст та сіл, як то кажуть, у чому були. А купувати нові речі в багатьох просто немає коштів. Для них у Дніпрі організували пункти збору теплих речей. Щоправда, взяти собі одежину на зиму тут можуть не лише переселенці. Як працює ініціатива та кого вже зігріли благодійні речі – в наступному сюжеті. Випрані та в гарному стані речі несуть і до одного з соціальних центрів Дніпра. Одяг збирали силами самих соцпрацівників. Здобуток за тиждень – 250 кілограмів різних речей. Це речі наших співробітників. Ми намагалися, щоб ці речі були не такі, що вже вони лежали і нікому не були потрібні, щоб більш-менш було воно таке пристойне і гарне, і щоб людям воно могло знадобитися зараз. Це будуть люди і люди похилого віку, і люди, які в складних життєвих обставинах, і люди з числа внутрішньо переміщених осіб, щоб вони могли сюди прийти і вибрати собі речі. Серед тих, хто завітав до банку одягу, й Ангеліна. Жінка тут, аби оновити гардероб доньки. Ділиться. Таким чином і гроші заощаджує, і екології допомагає. Все ж таки дитина росте, кожен день міняється, і тому потрібно. Цей банк одягу на базі Центру соцпідтримки дітей та сімей «Довіра». І хоча сам благодійний проєкт тільки-но розпочав роботу і про нього небагато хто знає, сюди щоденно жертвують свої речі з десяток людей. На сьогоднішній день майже 1000 кілограм одягу, якщо говорити в кілограмах. От знаємо, оскільки носимо його, перебираємо коробки, носимо, знаємо, що він важкий і знаємо, скільки його. Долучилося близько 300 осіб, це точно, не тільки працівники наших управлінь, а й просто мешканці приходять, приносять, багато привозять одягу. Одягнутися по сезону або поділитися речами можна за адресами, які бачите на екрані. І, як то кажуть у нас в Україні, з хати по нитці зиму переживемо. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».